Чи стане парламент стабілізуючим фактором в країні? Це наше сьогоднішнє опитування. Ви бачите зараз результати, як розподілилися відповіді у студії. І запрошую Володимира Гройсмана, прем'єр-міністра України і лідера партії «Українська стратегія». Добрий вечір, пане Гройсман. Добрий вечір. У нас тут була економічна дискусія, невелика. Я хотів би... почув. Та, ви зможете продовжити цю дискусію. Заочно, я так розумію, але запитання моє перше до вас теж стосується економіки, тому що останнім часом все більше світових економістів починають говорити про те, що вони бачать перші симптоми нової економічної світової кризи. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким має бути новий парламент український для того, щоб гідно зустріти оці виклики, які зараз в економіці насуваються на світ, не тільки на Україну? Ще раз доброго вечора всім. В першу чергу парламент має бути дієздатним і реально дивитись на ті виклики, які є в майбутньому. Я вже не один раз говорив про те, що 21 липня ми обираємо парламент, але 22 липня продовжується життя. І у нас є надзвичайно серйозні виклики в майбутньому. До речі, вони були і всіх 3 роки, як я обіймаю посаду прем'єр-міністра. І парламент є тією найвищою законодавчою гілкою влади, яка приймає всі рішення. Всі правила, всі закони, визначення всіх механізмів, вплив на економіку, вплив на систему правосуддя – це все є рішеннями парламенту. Тепер, які у нас є загрози? Вони ж залишаються незмінними. Росія продовжує нас обстрілювати, захоплювати і підривати зсередини в тому числі. Вони знадобили велику колонну проросійських сил. І я тут говорю про російських, це не те, щоб вони проросійські, вони протиукраїнські. І протиукраїнські це не стосується, хто на якій мові розмовляє. Вони протиукраїнські як сам клас, тобто вони проти нашої з вами цілісної держави. У них є дуже чітке завдання. І військове, і економічне, і політичне. Це завдання говорить про те, що вони мають в короткостроковій перспективі розвалити країну. І тому сьогодні вони нам нав'язують такі тематики, як федералізація, прямі вибори голів адміністрації і так далі. Тобто це шлях до знищення України. Наше завдання, щоб майбутній парламент, який буде працювати 5 років, був проукраїнським, щоб для нас цінності нашої власної держави були настільки вагомими, щоб сам парламент мав генерувати правильні рішення і адекватно реагувати на кризи. Я розумію, що, скоріш за все, ці проросійські сили все ж таки будуть присутні в українському парламенті. Більше того, вважаю, що вони мають достатньо серйозний досвід і можливості для того, щоб підривати всередині роботу парламенту і змушувати парламент розглядати рішення, які підривають нашу цілісність нашої держави, економічну місць. Тобто їхнє завдання – створювати перманентні серйозні кризи для того, щоб нам не вдалося зробити наш власний успіх. Я не виключаю, що зайдуть в парламент багато нових, молодих людей, які на сьогоднішній день не мають значного досвіду, щоб протистояти цим силам. Це буде означати тільки те, що наші загрози будуть постійно зростати. Тепер, які завдання має вирішувати український парламент? Сьогодні відбувся черговий саміт Україна-ЄС, і очевидно, що якщо ми, для нас є визначенням, а для мене це є пріоритетом, покращення якості життя людей, то саме якість життя, до якого ми маємо прагнути, вона знаходиться сьогодні в Європейському Союзі. Там високі зарплати, там нормальна екологія, освіта і так далі. Вони досягли цього успіху. І ми маємо дуже швидко виконувати угоду, яку ми підписали, щоб наблизитись по цим стандартам. Сьогодні в діючому парламенті є 50 законів, які не прийняті, але вони в разі їхнього прийняття швидкого дуже швидко нас наблизять до Європейського Союзу, дадуть нам можливості більше з ними торгувати, більше взаємодіяти економічно, в тому числі і політично отримувати силу. Тому завдання – забезпечити швидкий євроінтеграційний прорив. Наступне – питання безпеки. Сьогодні дуже важливо, щоб наступний парламент ухвалював рішення щодо підтримки українського війська і підтримки, в тому числі, української дипломатії. Оскільки наше сильне військо – це є запорука того, що вони не підуть далі. А ми сьогодні, я нагадую, ми бачимо сьогодні десятки обстрілів кожен день, навіть не дивлячись на те, що були спроби розведення військ біля станиці Луганської. Тому питання оборони. Беззаперечно потрібно вирішити питання щодо зняття недоторканності з народних депутатів. Я би розширив цей контекст. Треба зняти недоторканність абсолютно зі всіх представників влади. Я говорю про це відповідально, оскільки як прем'єр-міністр України
У мене немає недоторканності, у мене немає жодного імунітету. Так як мільйонів українців, так і у мене немає жодних якихось переваг над рядовими людьми. Я вважаю, що це є норма. Тому недоторканність президента, парламентарів, суддів, всіх інших треба всіх урівняти. Тоді ситуація буде більш стабільною, на мій погляд, і більш справедливою. Більше того, я думаю, що колеги зі мною погодяться, для того, щоб зняти недоторканність, треба провести зміни до Конституції. І зміни до Конституції потрібно проводити десь рік. Це означає, що правильно, згодні зі мною. Це означає, що рік, дві сесії, ще недоторканність у діючих депутатів буде зберігатись. І я вважаю, що це теж хитрощі, на які буде йти новий парламент. І наша команда пропонує одразу після входження в парламент прийняти закон про зняття недоторканності, процедуру зняття недоторканності. Сьогодні зняти недоторканність депутата – це майже неможливо, це дуже важко. Там велика-велика процедура. Якщо це зробити швидким законом і передбачити, як тільки внесення подання, у нього автоматично вже немає недоторканності, це буде означати, що цей рік не буде втрачено. Наступне. Ми формуємо сьогодні зростання чи розвиток економіки на 2020 рік. Дуже важливо, щоб був сформований професійний і якісний бюджет країни. Для мене надзвичайно важливо, як для соціального прем'єр-міністра, щоб там були закладені якісні соціальні параметри, починаючи з мінімальних заробітних плат і пенсій, завершуючи модернізацію інфраструктури і реалізацію всіх тих програм, які започаткував безпосередньо мій уряд. Тому для вирішення цих завдань, я переконаний в цьому, українському парламенту потрібні серйозні, системні і професійні сили, які будуть не замарані, я це підкреслюю, жодним бізнесом, жодної корупції, з російськими або проросійськими силами. І саме таку команду ми згуртували навколо української стратегії. Ми маємо досвід, ми маємо хорошу репутацію, ми маємо результати роботи, але ми маємо ще попереду дуже великий обсяг того, що потрібно зробити. І тому ми завжди відповідально ставимось до тих завдань, які стоять перед нами, і все зробимо для того, щоб стати справжнім успіхом українських громадян. Дякую. Зрозуміло. Я ще одне запитання, а тоді вже від вас. Я з приводу, ви згадали, сьогодні саміт Україна-ЄС був, і з'явилася інформація, що віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе не змогла потрапити на цей саміт, тому що не була у списках учасників. Прокоментуєте? Прокоментую. Я теж про це дізнався з мережі інтернет. Тут, можливо, дві відповіді. Одна формальна, одна неформальна. Я відповім, як воно є насправді. Саміт ЄС – це саміт Європейського Союзу і України, це саміт президентського рівня. Офіс президента України формує склад делегації, так само, як президент формує склад делегації до Парижу, до Берліна, до Канади. Це суто питання Офісу президента. Очевидно, що наряду з іншими віце-прем'єрами, які були в складі, могла бути і профільний віце-прем'єр Івана Климпуш-Цинцадзе. Я не бачу жодних застережень. Але відбулося те, що відбулося. Коли мова йде про прем'єрські такі зустрічі або раду асоціації, завжди профільний віце-прем'єр з європейської інтеграції є зі мною поряд, доповідає і так далі. І тут немає жодних питань. Але те, що відбулося, на мій погляд, має одну тільки причину. Замість того, щоб перетелефонувати мені і сказати, що є якась технічна проблема, когось не запускають, я ж про це не знав. Я би дійсно зв'язався там з Офісом президента або з президентом, хоча з президентом було б важко, бо він вже був на засіданні саміту. Я би вжив би заходів для того, щоб врегулювати цю проблему, якби я про неї знав. Але замість того віце-прем'єр-міністр бере і іде, створює скандал прямо на вході в Маріїнський парк. Більше того, як тільки вона створює цей скандал, поряд випадково, я це підкреслюю, випадково знаходяться дві відеокамери. Каналу «П'ятий канал» і каналу «Прямий», куди вона зразу починає створювати скандал на фоні саміту, який розпочинається. І тому це мене приводить тільки на одні думки, що було бажання не взяти участь у роботі саміту, а було бажання влаштувати політичний скандал. В принципі, врешті, те, що і відбулося. Можу сказати тільки єдине, що автора цього скандалу я знаю, це Петро Олексійович Порошенко, на превеликий жаль. Я з такими подібними кроками вже зустрічався, і всі три роки, ну, 2,5 роки на посаді прем'єр-міністра, час від часу, от такі, знаєте, підкилимні, брудні, мілкі, да, інтриги направлялись в мій адрес. Але я можу сказати, що на мене це не впливає,
І саме головне, щоб ми займалися захистом європейської інтеграції, а не захистом сили політичної європейської солідарності. Дякую. Дякую, зрозуміло. Пані Герошенко. Я, по-перше, хочу висловити обурення тим, що перше відбувся за 21 рік саміт Україна-ЄС, на якому був відсутній профільний віце-прем'єр і голова профільного комітету з питань євроінтеграції. І насправді дуже важливо, відповідаючи на ваше запитання, шановний колега, що зробити, щоб наступний парламент був консолідованим, так от важливо, щоб люди, чи вони старі обличчя, чи вони нові обличчя, займали державницьку позицію, через яку б не виглядали оці образи особисті і таке інше. Ви знаєте, мені сьогодні хорошу фразу сказали, що блок Петра Порошенка породив спікера і прем'єра одного, але зараз він сам себе, цей спікер і прем'єр, убиває. Ми до цього не будемо брати участь, тому що вважаю це безумовно політичною низькою культурою обговорювати людину в її відсутності, високопрофесійну людину, яка зробила все для того, щоб підготувати цей саміт. А тепер конкретне запитання. Дуже важливо, до речі, що саміт відбувся саме зараз, тому що ми домовлялися про це з європейською стороною ще в березні, і були потім там дебати, коли європейська сторона думала перенести його, можливо, на грудень, можливо, на лютий, але важливо, що це відбулося зараз. І, в принципі, там багато прозвучало таких важливих речей, продовження санкцій проти Російської Федерації і інше, але не прозвучало кілька важливих речей, і це моє конкретне запитання, хоча щоб було без образ, без переходу на особистості, а дійсно про фактаж речі. Чому в підсумковому документі саміту взагалі там нічого не прозвучало для один із ключових ризиків, тут нам багато про безпеку говорили, Північний поток 2. Друге, чому не розпочата там робота над оновленням угоди, включаючи покращення умов торговлі для в рамках поглибленої всеохоплюючої зони вільної торгівлі? Це дуже важливо. І після перерви ми повернемося, і ви тоді поставите, сформулюєте запитання до пана Гройсмана, і ми продовжимо свободу слова. Свобода слова триває. Я нагадую, що наше сьогоднішнє запитання, чи стане майбутній парламент стабілізуючим фактором в країні. На нього відповідають і глядачі у студії, і онлайн-голосування на сторінці Свобода СІТВ.UA. Біля центрального мікрофона прем'єр-міністр і лідер партії «Українська стратегія» Володимир Гройсман. І ми зупинилися на запитання від Ірини Геращенко. Повторіть, будь ласка. Ми вітаємо проведення 21-го саміту Україна-ЄС, про який домовилися ще Петро Порошенко і старі політики. Там було багато важливих речей. Але чому не прозвучало в підсумковій заяві і взагалі на саміті ключова загроза для України – Північний потік-2, і чому не розпочати роботу над оновленням угоди щодо покращення умов торгівлі для наших виробників? Дуже дякую. Перше, позиція моя як прем'єр-міністра і позиція, яку я сьогодні обговорював з президентом Європейської Ради, і з ключовими чиновниками і посадовцями світу, завжди моя позиція дуже тверда. Я вважаю, що Північний потік-2 – це гібридна зброя Росії проти України і Європи. Це негативно впливає взагалі на енергетичну безпеку Європи. І тут позиція є просто непохитною. Що стосується саміту ЄС-Україна, Україна-ЄС, це саміт проходив на рівні президента. І тому коментувати остаточний документ саме без позиції президента, я думаю, що це було б абсолютно недоречно. Президент сам прокомунікує, що як було зроблено, як, що досягли. Тепер, що стосується торгівлі. Це дуже важливе питання. 43% українського експорту, все те, що ми з вами виробляємо, ми продаємо на ринок Європейського Союзу. Наш експорт постійно зростає. У нас є угода про зону вільної торгівлі. Ми в 2018 році переглядали квоти і збільшували їх на поставку української продукції. Але у нас з вами, і це ще раз питання до професійності наступного парламенту, в 2020 році відкривається можливість переглянути умови торгівлі. І ми абсолютно є підготовленими до того, щоб сформувати, ми над цим працюємо, щоб сформувати дуже якісні пропозиції до Європейського Союзу і ще розширити горизонт нашої і обсяг нашої торгівлі. Від цього виграє кожен український громадянин. Це інвестиції, це робочі місця, це зарплати, це врешті-решт пенсії, це зростання економіки. Це те, що є моїм пріоритетом всіх 3 роки. І те, що стосується майбутнього, я ще раз наголошую, що всі 3 роки перед нами з вами були величезні виклики і боргів, про які сьогодні вже тут говорили, і про енергетичні проблеми, які всі про них знають, і багато інших завдань, в тому числі і безпекових. Але мій уряд не затримав ні на один день,
ні виплату військовим, ні зарплати, ні пенсії, ні інфраструктурні проєкти. Ми визначили чітко пріоритети, але ми маємо дати чіткий кінцевий результат. Зараз на півшляху оцінювати його ще дуже-дуже зарано. Дякую. Пане Юрчишин, у вас? Ні? А, не здалося. Пан Мураєв, прошу. Дорогі телезрители, знаєте, дуже забавно слышати, когда премьер-министры бывших правительств и текущего кого-то в чем-то обвиняют и говорят, как надо бы было или как будет. Мы живем в парламентской президентской республике. У нас на самом деле за все реформы отвечает кабинет министров и его глава. За медицинскую, за пенсионную, за реформу образования и за многие другие. Вы говорите о том, что завтра... Кстати, вы очень интересно говорите. Премьер-министр, который отвечает за экономику, постоянно говорит о снятии неприкосновенности, еще каких-то реформах. Но вы не говорите о локомотивах и какие экономики, и какие условия для того, чтобы Украина развивалась и у нее рос ВВП, какие условия вы создали. Вчера, допустим, мы открывали одно из высокотехнологических предприятий в Макарово, может быть, вы знаете, да, которое будет производить продукцию для медицинских учреждений, одноразовые шприцы. Большая инвестиция, 250 рабочих мест, средняя зарплата. Что вы сделали, чтобы эти предприятия открывались? Это член нашей команды. Мы вчера резали ленточку. И они говорили одну вещь. Мы не защищены вообще от дешевых китайских товаров. Наши рынки полностью открыли. За эти 4 года убили полностью инвестиционную привлекательность Украины и защиту внутренних товаропроизводителей. Вы говорите о пересмотре. Да кто с вами будет разговаривать? А смысл? Европа выставила жесткий барьер. И когда вы подписывали экономическую часть договора об ассоциации с ЕС, там существовали разделы, квоты стандартов. И никто их пересматривать не будет, потому что в отличие от Украины, которая полностью отдалась, да, европейскому рынку, европейским товаропроизводителям за политическую писульку, убив внутреннее товаропроизводство, Европа себя защищает. И она не позволит пересмотреть квоты, потому что эти товары там производятся. И они думают в первую очередь о своем бизнесе, который наполняет бюджет. Что вы собираетесь делать? Какая у нас стратегия? И какая у нас программа? Дайте можливість відповісти. Ви зараз дещо, ви говорите, що ми нічого не виробляємо в Україні, а відкрили всі ринки для Китаю. Я можу сказати, що у нас все більше і більше з'являється нормальних високотехнологічних підприємств. Подивіться навіть сьогодні на продовольство. Ми 100% всього продовольства виробляємо сьогодні українськими руками. Більше того, ми це і експортуємо. У нас є сьогодні прекрасні, унікальні підприємства легкої промисловості, IT-підприємства, аграрний сектор сьогодні зростає. А тепер, що стосується локомотивів. От зараз ви задали питання, а потім самі себе ж і заперечили. Якщо в Україні створюється підприємство вартістю 250 мільйонів доларів, це означає, що в Україну вигідно інвестувати. І це є краще свідчення того, що ми є потенційно дуже і дуже важливою країною, куди можуть приходити інвестиції. Тепер, для того, щоб вони приходили, нам потрібно ще більше захистити ці інвестиції. В тому числі через рішення, які приймає український парламент. І я точно знаю, що ми будемо робити, коли ми прийдемо в парламент, які будемо приймати закони, як вони будуть стимулювати сектора економіки, як економіка буде зростати 5% і вище, і як будуть створюватися в подальшому захищені, високотехнологічні і достойно оплачувані робочі місця. І в тому числі все те, що напрацює економіка, ми будемо реінвестувати в освіту, в медицину, в дороги, в безпеку і в тому числі в кошти місцевих бюджетів. У вас є декілька представників місцевого самоврядування, бюджети яких зросли в 4 і 5 разів, що дає можливість їм сьогодні, розвивати свої міста. Як вони розвиваються, інше питання. Дякую. Якщо можна, я все-таки повторю вопрос, да? Ще раз повторяю. То, що відкрилося це підприємство, не ваша заслуга, а заслуга людей, членов нашей команды, которые верят в Украину без вас, понимая, что у вас скоро не будет. Но я могу сказать, вы сделали все, чтобы они были не защищены. И они возлагают большую надежду на будущее правительство. Второе. Вы говорите о росте местных бюджетов. Нет. Тоже не благодаря вам. Благодаря безвизу. Я сейчас объясню. Нет, вы повторили. Но просто это ложь. И я слышу это по идее от премьер-министра, от человека, от которого зависят все реформы и будущее нашей страны.
Еще раз, рост местных бюджетов состоялся, потому что начали убегать люди. У вас есть запитание? Рост бюджетов, потому что начали убегать люди? Еще раз говорю, вы не изменили ничего в балансе. У вас вообще все нормально? Конечно. А давайте объясню. Хорошо себя чувствуете? Но вы же премьер-министр. Ну, конечно. Ну, так давайте аргументированный мне ответ. Ну, мне кажется, вы себя плохо чувствуете. Смотрите, я объясню, почему пришел. Они же не перераспределили налоги в сторону местных бюджетов. А теперь что? Подоходного налога остается на местах 60, как и было раньше. Я сейчас закончу. А раньше сколько было? Чем связано? Начали убегать люди. Убежало 10 миллионов людей. И на предприятиях, которые в основном находятся в крупных городах, начали поднимать зарплаты. Було запитання спочатку по децентралізації, тепер по людях, які виїжджають. Я говорю, що це ложь, об'ясняю, чому. Зараз на предприятиях Харкова в середньому заробітна плата 20 тисяч. Пане Мураєв, ви скоро будете біля мікрофона, і ви зможете це все донести. Вам, в принципі, все рівно, що говорити, аби говорити. Я вам скажу, що місцеві бюджети, бюджет міста Харків зріс в 4 рази. В 4 рази. За рахунок того, що проведена фінансова децентралізація з 2015 року. Друге, бюджет міста Одеса зріс в 4 рази. І я би з вами вам радив би сконцентруватись на ефективності використання цих ресурсів і створення якісних умов життя для людей. Для цього я замислював децентралізацію, і для цього вона сьогодні є. Я не хочу перетворювати це в дискусію з паном Мураєвим. У нього, ну, якби своя програма, він має, знаєте, вийшов, поспівав, послухав і пішов далі. Що? Щойно. От за що чого вираз? Пане Мураєв. Всі податки місцеві стали власними податками і доходами місцевих бюджетів. Раніше вони були державними і закріпленими. Але мені вам складно це пояснювати, бо ви цього не знаєте. Пане Гройсман. Скільки подоходного налогу в городах остається? 60%. А скільки було децентралізації? Ноль. 60, такие же и были. Коллеги, ну, по-перше, было закреплено 75%. Вы вчить матчасть, потом выходите и агитуете. Зрозуміло. Все, у меня есть запитание до пана Гройсмана. Я на відміну від вас 8 років був Вінницьким міським головою. Я предмет знаю, я досконально знаю предмет. Мураєв. І можу вам сказати, що вас дивляться сьогодні, я не знаю, там сотні міських голів, які розуміють, що ви говорите відверто дилетантські речі. Все, пане Мураєв. Ви сьогодні втрачаєте форму. Що на вашу думку? В першу чергу повинен зробити парламент для того, щоб стати стабілізуючим фактором в країні. Я вважаю, що український парламент має бути професійним, патріотичним і проукраїнським. І саме наша команда пропонує такий дуже чіткий план дій. Я декілька пунктів цього плану сьогодні висловив. Більше того, я наголошую, що 22 числа життя тільки продовжується. І це означає, що ми будемо мати нові виклики і наше головне завдання – забезпечити економічне зростання, внутрішню і зовнішню безпеку і все зробити для того, щоб завершити ті зміни, які дадуть можливість людям отримати нову якість життя. Ми знаємо, як це потрібно робити далі. У нас не буває чуда, щоб за одну хвилину, за один рік ми могли зробити те, що не доглядали більше 20 років. Але я точно знаю, що у нашій діяльності буде успіх. А успіх буде тоді, коли кожен громадянин України відчує, що в тій чи іншій сфері зміни відбуваються позитивно. І на завершення я скажу тільки єдине. Вельмишановна Ірина Володимирівна, я з великою шаною і повагою дійсно до вас ставлюсь. Але на моє переконання глибоке, я думаю, що ви не до кінця зрозуміли, куди ви потрапили і що захищаєте. Я це зрозумів, і тому 2 роки назад я сказав, я піду окремо на нові парламентські вибори. Я це сказав 2 роки, я дотримав свого слова, я вважаю, що я буду ефективний там, де немає подвійних стандартів, там, де немає фальші, там, де немає позиції з телевізора одне, а підкилимно інше. І це моя внутрішня позиція, тому що для мене повага до людей має дуже важливе значення. І я буду захищати Україну, буду реально захищати вступ наш до Європейського Союзу і все робити для того, щоб таким мерзотам, які представляють Росію, було дуже складно в українському парламенті. Дякую за вашу увагу. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Гройсман. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України і лідер партії «Українська стратегія», був біля центрального мікрофону.